Так, нотаріус та інші суб'єкти державної реєстрації зможуть здійснювати державну реєстрацію юридичних осіб первин, державну реєстрацію фізичних осіб-підприємців, а також здійснювати реєстрацію змін безпосередньо до тих відомостей, які містяться в ЄДР, а також будуть здійснювати повноваження щодо реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Розширення кола суб'єктів державної реєстрації дає підґрунтя для розвитку конкурентоспроможного середовища у сфері надання надання адміністративних послуг в сфері реєстрації бізнесу, а також реєстрації речових прав на нерухоме майно, що, на мою думку, стане таким важливим кроком щодо підвищення якості надання адміністративних послуг.